нас до реалізації цього проєкту, вірніше, другого етапу, залишилося 10 днів. І якраз дуже добре, що ми зустрічаємося з такою великою громадою лікарів. Їх було біля 350 лікарів з усіх куточків Закарпаття. Вони приїхали сюди для того, щоб послухати, як ми будемо допомагати нашим пацієнтам з 1 вересня. Що пацієнти наші повинні отримати ту нашу допомогу, про яку ведеться так багато, розмов. В першу чергу пацієнт 1 вересня повинен прийти до лікаря, отримати рецепт на безкоштовне лікування артеріальної гіпертензії, зайти в аптеку і на місячний термін отримати той чи інший медичний препарат, який буде йому показаний для лікування. Через місяць при ефективності чи якихось інших змінах пацієнт знову повинен прийти до лікаря і узгодити подальше лікування. Якщо ми цього досягнемо, а цього ми повинні досягнути, то кількість ускладнень впродовж одного року зменшиться принаймні на 38%. Я сьогодні переконався, що лікарі по великому рахунку готові. Вони дуже серйозно сприйняли цю інформацію, багато з них знали про неї, багато з них знають, як її реалізувати. Надзвичайно активну роботу проводив штаб Закарпатського управління охорони здоров'я. І я сподіваюся, що в будь-якому куточку нашого Закарпаття ця програма буде реалізована. Є трошки маленька проблема. Пацієнти, можливо, не повністю усвідомлені відносно того, що потрібно робити. Саме головне, це пацієнт повинен знайти свого лікаря, тобто дільничного лікаря, терапевта, сімейного лікаря, прийти, поміряти артеріальний тиск, вияснити потребу в тому чи іншому лікуванні. І аж ніяк не потрібно думати про те, що препарати будуть неефективними, що, можливо, ці препарати, якщо вони є дешевшими, що вони є шкідливими. І у нас біля 20% наших пацієнтів вважають, що хімічні препарати, вони є більш шкідливими, ніж звичайні, для прикладу, там, фітопрепарати, але, наприклад, на ці препарати немає ніякої доказової бази. Абсолютно все підготовлено. Є спеціальні рецепти, проведений облік, вияснено, як вони повинні виписуватися, укладені угоди між управлінням охорони здоров'я місцевого рівня і аптеками, які виявили бажання на це лікування. Таким чином, ми маємо повну можливість для здійснення цього проєкту. Відбулася дуже предметна і серйозна конференція під головуванням головного терапевта України, члена-кореспондента Академії наук, професора Василя Захаровича Нетяженка, на якій піднімалися питання виконання постанови 340-ї по забезпеченню ліками хворих на гіпертонічну хворобу. В нашій області нараховується 310 тисяч гіпертоніків. 310 тисяч гіпертоніків. Це дуже велика цифра в області. Якщо дорослого населення, у нас близько 1 мільйон. Це 30% дорослого населення хворіють гіпертонічною хворобою. І ці питання, які піднімалися по виконанню цієї постанови, цього документу Кабінету міністрів, вони дуже актуальні в плані перспективи. Це не є одномоментна акція, це довгострокова програма, яка буде виконуватися. Ми надіємося, що вона буде виконуватися довго і буде забезпечувати лікування, більш прихильне лікування хворих на гіпертонічну хворобу. Із статистики, як говорив Василь Захарович, по Україні лікування приймає 15% із усієї кількості хворих на гіпертонічну хворобу, а це близько 12 мільйонів населення України. Я думаю, що ця статистика, вона характерна і для нашої області. Програма ця розрахована на те, щоб зацікавити хворого на гіпертонічну хворобу приймати ліки за рахунок фіксованих цін
за рахунок знижок на вартість ліків і компенсацію матеріальних затрат, які витрачають хворі, значить, буде підніметься зацікавленість хворих. Значить, в зв'язку з цим, значить, збільшиться прийом ліків хворими на гіпертонічну хворобу. А як відомо, лікування гіпертоніка – це постійний пожиттєвий прийом ліків. Виходячи те, що гіпертонічна хвороба – це основна хвороба, вона така тиха, незамітна, вроді би підвищений тиск і що це таке, але на самому ділі, значить, внаслідок гіпертонічної хвороби розвиваються інфаркти, інсульти, і що спричиняє високу смертність населення. Значить, ця програма має забезпечити, значить, покращення стану хворих з гіпертонічною хворобою, значить, збільшити прихильність до лікування і, як наслідок, значить, зменшити смертність від серцево-судинних захворювань. Оце така кінцева точка цієї програми. Це має бути наслідком цієї програми. І ми впевнені, що завдяки цій програмі це вдасться нам виконати. Лікарі, вони мають відповідний фаховий рівень, вони підготовлені, вони навчені виписувати рецепти. Звичайно, за останні роки цього не робилося, і це потрібно зараз стимулювати. Хоча, значить, на всі лікарські засоби, які лікарські засоби рецептурної групи, навіть по наказовій базі, там, по, мають виписуватися рецепти. Ці рецепти будуть стимулювати, виписувати навіть зацікавлені пацієнти, тому що на рецепт можна буде дістати зниження вартості медикаменту. Розумієте, тут є пряма матеріальна вигода. І рушієм активності лікарів будуть самі пацієнти, які будуть обізнані з цією програмою, значить, і самі будуть підштовхувати до активного виписування рецептів. Лікарі зобов'язані, значить, ці всі документи, значить, Міністерство охорони здоров'я, управління охорони здоров'я, які продубльовані, вони зобов'язують лікаря від первинної ланки і закінчуючи самою високою третинною ланкою виписувати рецепт хворому з гіпертонічною хворобою на ці ліки, які обумовлені цією постановою, на ці сім фармацевтичних препаратів. Тому що, я думаю, з одного боку, значить, наказова частина буде стимулювати до цього, а з другого боку, я думаю, будуть стимулювати самі пацієнти. Це пряма профілактика ускладнень гіпертонічної хвороби. І як наслідок зниження смертності населення, розумієте? Тому що можна запобігти інсульту, якщо тримати рівень артеріального тиску у межах норми, внаслідок нормального лікування, розумієте? Постійного прийому ліків і тому подібне.